Меморандум про співпрацю Кошицького та Прячівського самоврядних країв із Закарпатською ОДА та Радою підписали чиновники з країн-сусідок під час святкування Днів добросусідства на українсько-словацькому кордоні. Це означає, що розписані заходи, кому що робити для того, щоб втілити в життя ті наміри, які у нас є. Добросусідство – це одне діло, а на практиці мають бути конкретні чіткі програми. Спрощений перетин кордону, який зараз на радіусі 50 кілометрів діє, щоб розширити до 100 кілометрів, що і до Пряшови, і до Кошиця просто без особливих труднощів могли люди їздити. Згідно угоди, підписаної між українським селом Палець-Комарівці та словацьким Руське, заплановано будівництво спільного міжнародного автомобільного пункту пропуску. Однак не тільки дипломатичними справами знаковий захід. З самого ранку на кордоні лунає музика. По правий бік запалюють словацькі музики. По лівій – виконавці українські. Гості заходу також могли ознайомитись з традиціями кожного регіону Словаччини та України. Ми приготували таку з Ужгородського району гарну виставку наших народних умільців. Дуже раді, що сьогодні прийшли всіх привітати. Наш шпаргет, якщо ви бачили там спереді, і ми на ньому будемо готувати різні цікаві страви. Наприклад, галушки із салом і свіжою тушкованою капустою, баниш. Будемо у пікниці пекти голубці. Ну і різні холодні такі смачні закарпатські закуски. Смачна пікниця прямо з печі, галушки, вареники. А чим частували словацькі колеги? Сьогодні будемо подавати словацькі куличі, ковбаски, голубці. Привезли всі свіжі продукти, аби погостити чи то словацьких, чи то українських гостей. Українці та словаки вже вкотре демонструють, якими насправді мають бути відносини двох сусідніх держав. Дні добросусідства проходять вже у 17-те. Жителі обох країн кажуть, відчувають братські зв'язки і вірять, що з роками плідна співпраця тільки посилюватиметься. Це розширює можливості пізнання людей один другого і життя і покращує зв'язки. Це є гарна традиція, яка показує дружбу між нашими народами. Наші країни дружать віками, навіть мова у нас схожа. Ми розуміємося, сподіваюся, така традиція буде мати місце і надалі.